Шановні учасники і учасниці нашої сьогоднішньої конференції, сподіваюся, що ви не дуже втомилися, хоча я вже виступаю якраз під кінець. І хочу звернути вашу увагу на те, про що, як правило, учительство дуже рідко думає. Про це, чи піддаємо ми своїх дітей, а можливо і колег у школі, дискримінації. Очевидно, більшість з вас кажуть, яка дискримінація? Такого не може бути. Я ніколи такого нічого не роблю і дітей не дискриміную. Це добре, що ми так думаємо, але знаєте, краще все ж таки відрефлексувати свою поведінку, своє спілкування з учнями, щоб собі дати чітку відповідь. А чи дійсно я нікого не дискриміную? Так чи інакше, але школа на сьогоднішній день все ж таки залишається одним із осередків, в яких репродукуються різні прояви дискримінації. Вона передається фактично через такі культурні зразки, і разом з цими культурними зразками передаються і стереотипи, і, на жаль, забобони. І тому дуже важливо розібратися з цим. Основою того всього є розуміння того, що всі люди різні, що немає жодної людини, яка би повністю походила на іншу. Люди різняться за різними ознаками, і будь-яка, на жаль, з цих ознак може стати і предметом дискримінації. Питання, які ми сьогодні з вами будемо розглядати, вони лежать у тій площині, що, по-перше, те, про що ми будемо говорити, має достатньо велике законодавче підґрунтя у нашому сьогоднішньому житті. Я зупинюся на прикладах дискримінації, на яких я найбільше розуміюся. Це дискримінація, яка виявляється в підручниках. Тому що я є національною експерткою в царині антидискримінаційного підходу освітнього контенту. І вже понад 3 роки вивчала проекти підручників разом з нашим експертним колом, проекти підручників, і дійсно достатньо багато там є приклади дискримінації. Окремо ми будемо з вами говорити про ті достатньо розповсюджені практики у шкільному житті, які на сьогодні поки що мають місце. І так до законодавчого підґрунтя. Ціла низка міжнародних і українських нормативно-правових документів. Що стосується міжнародних, то це ті, які Україна підписала і зобов'язалася виконувати. Це Конвенція про права дитини, ви добре бачите, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, про боротьбу з дискримінацією в галузі освіти, існує окрема така конвенція, про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, повірте, цих законодавчих документів значно більше. Я навела тільки невеличку їх частину. Що стосується українських документів, то це перш за все Конституція України, де написано, що всі люди рівні і вони не можуть підлягати дискримінації і так само наведені ознаки. Крім того, це Закон України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. На виконання цього закону державна соціальна програма. Останній документ, про який варто згадати, 17-го року, це цілі сталого розвитку в Україні. Особливо я зупинюсь на законі про засади запобігання і протидії дискримінації. Там у першій же статті викладено ознаки, за якими заборонена дискримінація. Подивіться, загалом їх 13. Є 14-та позначка, інші ознаки. Наприклад, сюди не входить дискримінація за зовнішнім виглядом. А ми дуже часто пам'ятаємо, що діти можуть ставати об'єктом булінгу в школі саме за зовнішнім виглядом, що ця дитина або маленька, або худенька, або навпаки повненька, або, скажімо, руденька і так далі. Тобто ознака може бути будь-яка, абсолютно.
І хотілося би сказати, що дійсно варто у це заглибитись і все ж таки трішки зрозуміти. І так, щодо підручників, це буде перший такий момент нашої розмови. Раса і етнічне походження, що може зустрічатися з цього боку? Це може бути перш за все зневажлива мова. Використання такої мови, як, скажімо, цигани, ви бачите в зразку, або негри, або, вибачте, косоокі чи азіати. Використання такої мови неприпустимо і так само вказує на дискримінацію, якщо говорити негри, а темношкірі, не цигани, а роми. І використання таких, знаєте, парасолькових термінів, як азіати, да? Тобто тим словом ми позначаємо людей, кілька мільярдів населення, які живуть в Азії, звичайно, що і це виглядає так само зневажливо. Дискримінація за віком. Тут можуть бути дві варіації. По-перше, ставлення до людей літніх, немолодого віку. Ну, в підручниках це може бути, бачите, як тут жінка немолода зображена, як така бабуся вже, ну така старенька, що, знаєте, і одяг її вже зовсім такий, ну, недоречний, будемо говорити. А якщо ми пригадаємо сучасних бабусь, чи всі так вдягаються, чи всі так виглядають? Звичайно, що ні. Я вже не кажу про те, що тут останнє речення прочитати по черзі, продемонструйте, як рухаються люди заданої вікової групи. Взагалі не зрозуміло, що хотіли автори добитися саме цим реченням. Для мене, наприклад, це велике питання. Ейджизм може проявлятися і по відношенню до молоді. Знаєте, і виставляти молодих людей такими, які ще, знаєте, там опозиційні, які не мають досвіду, які безвідповідальні і так далі. Ну, це ж абсолютно стереотипно говорити про людину, незважаючи на те, яка вона є насправді. А насправді, звичайно, потрібно підходити суто особистісно і цінити людину тільки за її особистісними здібностями. Місце проживання. Ну, для підручників це достатньо характерно, зустрічається таке. Бачите, коли йде протиставлення міського світу і сільського. Сільський гармонійний, прекрасний, міський метушливий, протиприродний. Ну, що цим хотіли добитися? Ну, звичайно, що такого бути не може. А сьогодні іще варто згадати про таку дискримінаційну практику, яка може проявлятися по відношенню до дітей тимчасово переміщених. Звичайно, маємо пам'ятати, що ці діти змінили спосіб життя, змінили оточення, змінили місце, взагалі своє житло. І звичайно, що до них ставитися ще дискримінаційно і нагадувати, що ти, наприклад, не тутешня, що ти там звідкись приїхала, звичайно, я не думаю, що ви можете так себе поводити. Релігійні переконання. Розумієте, стається так, що апріорі із підручників і не тільки, до речі, із програм навчальних, виявляється так, що всі діти, які в нас вчаться, вони православні християни і християнки. І запрошуємо відзначати свята в школах, такі як Святого Миколая, Різдво, Великдень, тобто такі найбільше. Про це ми трішечки пізніше поговоримо. Я би хотіла звернути увагу, що не має бути такого в підручниках, а якщо є, то відповідним чином потрібно відкоментувати. Тобто має бути культурологічний зміст і не має бути релігійного. Якщо прочитати перші речення,
у цьому зразку. Наступний визначальний складник нашої душі, філософський склад мислення, глибока релігійність і християнськість. Ні, це такого не може бути. І школа не має виступати, знаєте, пропагандистом будь-якої релігії. Здається, що це має бути зрозуміло, що по Конституції школа у нас відділена від церкви, да? А церква від держави. І взагалі будь-яка релігійна атрибутика не може знаходитися і в класах, і в школі взагалі. Тим більше, що Україна – багатоконфесійна держава. У нас проживає понад мільйон мусульман, у нас є юдеї, у нас є протестанти різних гілок і так далі. Ну, і взагалі є невіруючі люди, так? І пропагувати будь-яку релігію в стінах школи абсолютно неприпустимо. Інвалідність. Це ще одна ознака, яка набуває особливого змісту в тому сенсі, що школа почала рух в бік інклюзивної освіти. Це дійсно дуже важливо, а держава в бік соціально-правової моделі інвалідності. З'явилися дітки з різними проблемами. Тут так само дуже важливо розуміти, як потрібно ставитись до таких дітей. Ні в якому разі не наголошувати на їхній інвалідності, на тому, що, знаєте, надмірною, щоб не було героїзації, що потрібно багато сил, велику силу духа, а ставитись до таких дітей і до того, що інвалідність – це просто одна з ознак цих дітей. І все. У інших дітей інші ознаки, а у цих дітей така ознака. І ще важливо, ні в якому разі не говорити про них інвалід. Обов'язково людина з інвалідністю. На першому місці тут має звучати слово «людина», а вже далі якась її певна характеристика. Оце дуже важливо розуміти. І або, скажімо, не говорити сліпий, глухий, а просто людина з проблемами зору, людина з проблемами руху, рухового апарату або слуху. Тут ми бачимо, що зображена людина з інвалідністю, хоча названа неправильно, люди з особливими потребами. У всіх у нас з вами можуть бути особливі потреби. Абсолютно. А це просто людина з інвалідністю. Можуть бути лише особливі освітні потреби. Знов-таки, у кожного з нас вони власні і особливі. Майновий стан. Час від часу, я думаю, і ви бачите, і чуєте, спалахують якісь скандали в різних куточках України, які пов'язані саме з майновим станом учнів і учениць. Звичайно, що такі діти відчувають себе неприємно. В них може бути брак часу, брак місця для того, щоб виконувати завдання і усього іншого. Звичайно, я думаю, що я тут буду не оригінальна, коли скажу, що кожну дитину потрібно оцінювати тільки за її прагнення до навчання і тільки за її успіхи, а ніяк не за майновим станом. Ось такий приклад міг бути в підручнику. Особисто я пам'ятаю, це підручник, де хотіли це надрукувати. В яких країнах світу ви з батьками були як туристи? Ну, скажіть мені, будь ласка, чи багато великий відсоток людей у нас могли бути за кордоном з дітьми як туристи? Ну, я для себе так подумала, що це, ну, відсотків 80 точно не могли. Значить, очевидно, такого в підручнику бути не може. Але найбільше розповсюджена, звичайно, як і у житті, це дискримінація за ознакою статі.
Що ми тут бачимо? На що, очевидно, потрібно звернути увагу? Подивіться, будь ласка, ніби родина зображена, да? Нібито всі чимось займаються. Але важливо, хто зображений і чим займається. Хлопчик з дідусем і хлопчик з татом. Що вони роблять? Умовно, чоловічу роботу якусь. Мама з донькою роблять в лапках жіночу роботу. Бабуся так само, хоч і сама, але займається суто так званою жіночою роботою. Тобто абсолютно стереотипне зображення. Це по-перше. І по-друге, і є ще така сегрегація. Якщо ми проведемо з вами пряму, від кута до кута, то чоловіки залишаться по один бік, а жінки по інший. Тобто мало того, що тут повна стереотипізація, так ми тут ще бачимо і таке розділення, да? Протиставлення, поляризацію. Очевидно, що сьогодні, коли жінка виходить в світ, набуває різних професій, активно працює в соціумі, очевидно, що вже не тільки вона може виконувати домашню репродуктивну роботу. І ще один зразок, знов-таки, протиставлення, поляризації дітей. Хлопчик тут наскрізно, перше, робить погано, так, і врешті-решт захворів, а дівчата молодці, вони правильні, і все в них добре. Я вже не кажу, що вони поодинці це роблять. Нібито не могли, знаєте, робити це разом, так? І купатися, і відпочивати. І обов'язково дівчинка подається як зразок, а хлопчик подається як такий, що неслухняний і тому покараний. Це приклади в текстах стереотипізації стереотипних занять дітей. Якщо почитаємо ці задачки, що ми бачимо? Що чотири робітники – Іван, Петро, Степан і Павло – виготовляли деталі. А Марійка з Наталкою чистили картоплю. І бачите, як вони її дуже добре чистили, що 24 картоплини за 6 хвилин. Я так про себе думаю, чи могла б я так швидко чистити картоплю, щось у мене, знаєте, є якісь коливання з цього приводу. Наступна сторіночка. Червона шапочка, Мальвіна, Попелюшка і Дюймовочка зліпили 500 вареників. Боже мій, я вже не питаюся, як та Дюймовочка ліпила вареники. Це питання. Але щоб вони зліпили 500 вареників, це вони кого годували? Щось, знаєте, причому тут іще, якщо подумати, то дівчат, знаєте, використовують як якусь таку суто робочу силу, да? Яка для когось ліпить таке величезну кількість вареників. І це один з прикладів так само дискримінаційних, буквар минулого року. Ніна, мама і папа, у Ніни яблуко, у мами букет, а у папи Ніна і мама. Знаєте, навіть не буду коментувати. Мені здається, і так на перший погляд все зрозуміло, що тут відбувається. І що це приклад, ну, мінімум, як недолугий, можна так. А якщо подумати, ну як це можуть живі люди бути у когось, де у когось? Абсолютно незрозуміло. Тепер хочу перейти до тих дискримінаційних моментів, які можуть зустрічатися в школах. Я не кажу у вашій і обов'язково, але те, що вони зустрічаються, це абсолютно точно. Ви можете відрефлексувати, пригадати свої практики, подумати про те, а чи дійсно колись таке траплялося.
Тут я маю згадати ще про один вид дискримінації за ознакою сімейного стану. Це дуже важливо. Майже 40% дітей в Україні сьогодні живуть в неповних сім'ях. Тобто не з мамою і татом, або з однією мамою, або з татом, або з дідусем і бабусем, і бабусею. Ну, або з опікунами, тобто безліч таких може бути варіацій. А в школі ми, як правило, орієнтуємося на таку повну родину. Да? Тобто, що це може бути тільки таким чином. Вибачте, ось, будь ласка, такий приклад. Взяти родинно-спортивно-оздоровче свято, тато, мама, я, дружна і спортивна сім'я. Питаю учителів, буває? Всі практично відповідають, буває. Скажіть, будь ласка, як може себе відчувати дитина, коли просто оце прочитаю, в якої, наприклад, померла мама? Я просто знаю, це очевидно буде трагедія. Або загинув тато. Розумієте, якщо ми, ніхто не говорив, що не потрібно залучати родину до школи. Звичайно, потрібно, але... Може ми назвати таке свято «Моя родина дружна і спортивна». Можемо. І тоді, вибачте, будь ласка, і тоді ми будемо розуміти, що ця родина – це ті, з ким я живу. Да, це ті рідні мої люди, хто є моєю сім'єю. Очевидно, що краще робити так. Релігійні переконання, звичайно. Тут можу просто конкретний приклад навести, що учителька почала, ну, звичайно, напередодні Великодня, запропонувала писанку зробити дітям. Це в програмі є, і це все зрозуміло. Але те, що почалося надалі, було вже зовсім не так. Вчителька почала розповідати про те, що потрібно йти в церкву, освічувати ці писанки, нести паски і так далі. Але і що справжні християни будуть робити саме так. Звичайно, цього робити не потрібно і просто не можна. А потрібно в даному випадку просто зупинитися на тому культурологічному змісті. Напам'ятати, що у багатьох народів, в різних релігіях яйце виступало як основа життя. І приклад такий, маленький приклад Всесвіту. Бо дійсно багато народів вважало, що саме з яйця утворився Всесвіт. І, звичайно, що люди, батьки інших вірувань, або, вибачте мене, ті, що взагалі не вірять в Бога, звичайно, вони почали протестувати в даному випадку. Наступна – це інвалідність. Знов-таки, якщо з'являється така дитина, ну, знов-таки, я можу навести конкретний випадок, так? Справа була в тому, що в школу, в клас, в початковій школі, це був третій клас, прийшла дитина з проблемами зору. Вона не дуже добре бачила. Вчителька навіть не посадила її на першу парту. Посадила її одну. І далі якось уже практично не звертала на дитину уваги. Потім, а дитина, знаєте, відчувалася дуже такою, дуже покинутою. Вона навіть не могла виходити, боялася виходити на перерви, тому що їй здавалося, що потім вона не дійде до свого місця. І очевидно, що потрібно було певним чином підготувати і сказати, що у нас буде навчатися нова дівчинка, що вона така сама, як і ви, так, що вона не дуже добре бачить, але
Ми ж всі з вами різні, правда? Хтось там за різними ознаками відрізняємося. І так сталося, що просто у неї ось така власна ознака є, що ми будемо з нею всі дружити, що ми будемо так само з нею добре спілкуватися і тому подібне. І далі вже можна абсолютно більше не звертати увагу на цю її відмінність. Етнічне походження. Ви розумієте, що у нас достатньо багато в Україні людей різних проживають різних етнічних спільнот. Я тут показала декілька прикладів, і знаєте, мене вразило, я думала, та невже так багато. Буквально нещодавно я спитала про етнічний склад директорку однієї школи в Харкові, і вона мені сказала, що в неї навчаються, ну, крім росіян, українців, ще діти 8 національностей. Я сказала, а хто ж це? І вона почала мені перераховувати, що це вірмени, азербайджанці, що це роми були, та і навіть таїць. Слухайте, тобто в мене було таке велике здивування, що дійсно, це ж Харків, знаєте, це якесь місто, знаєте, на перехресті якихось шляхів. І тим не менше, дійсно, час глобалізації стається так, що люди дуже активні, що вони часто пересуваються, змінюють місце проживання, що такий активний йде етнічний обмін, і українці багато куди їздять, і до нас приїжджають з різних країн, і люди різного етнічного походження. Але є, звичайно, серед них, до них таке поки що різне відношення, будемо говорити. І що стосується такого відношення, то найбільше таке неприємне відношення і дискримінаційне то до ромів. Це засвідчено, це воно так є. Є багато питань з цього. Подумаємо, як можна все-таки інтегрувати ромських дітей в школі, да, у класі. По-перше, ні за що не відсаджувати їх окремо. Нехай просто вони сидять з рештою дітей. Коли знайти такий момент, щоб запропонувати зробити таке свято, де би вони де всі будуть знайомити своїми культурними традиціями, ну, в залежності від етнічного складу. І просто зробити так, щоб про цих дітей і про ромів діти дізналися більше. Бо якщо добре знаєш людину, очевидно, що до неї значно важче вже буде погано відноситись, так? І таке, знаєте, сприяти тому, аби діти змогли краще один одного дізнатися, то залучати до різних спільних справ. Це потрібно подумати, звичайно, я не можу давати якихось абсолютно конкретних рекомендацій з цього приводу, але тим не менше, я думаю, що ви краще подумаєте там, де стосується саме вашого класу, вашої роботи, що ви краще на цьому будете розумітися. І це приблизно в такому ключі я хотіла з вами поговорити. І хочу наголосити на деяких важливих речах. Що вчителі і вчительки мають пам'ятати про те, що всі діти різні потребують однаково доброзичливого ставлення. Нам, звичайно, заважають наші стереотипи. Ми звикли, знаєте, ну так простіше жити, да? Коли розумієш, що ці люди такі, ті жадібні, ті крадії, ті там терористи, ті ще хтось, да? І розкласти так це все по полицях, це значно простіше жити і орієнтувати. Але очевидно, що, вибачте,
Це вже дуже застаріла модель поведінки в сучасному світі. Очевидно, що немає поганих націй, є просто люди, звичайно, окремі люди з окремими характеристиками. Потрібно розуміти, що всі вони різні. Не можна допускати стереотипних висловів або дій з огляду на окрему ознаку дитини, що відрізняє її від інших. Ну, фактично, це те, що, про що я і прагнула до вас донести. А стереотипних висловів достатньо багато. Знаєте, найбільше мене, знаєте, яке стереотипне висловлювання обурює, коли починають говорити, що головне для хлопчика і що головне для дівчинки. Ну, для дівчинки стереотипно це очевидно те, що очевидно говорила те, що вона потрібно в житті жінки головне вийти заміж. Далі, при виявленні у підручника стереотипу за будь-якою ознакою важливо прокоментувати його і спростувати. Ну, щоб це зробити, звичайно, потрібно чітко розуміти, що не так у тих підручниках. І я хочу сказати, що я завжди готова прийти на допомогу, проконсультувати, якщо ви це побачите і як з цим бути. Ну, а мої координати ви безумовно обов'язково отримаєте. Розуміння і впровадження антидискримінаційного підходу в освіті є важливим завданням сучасного вчительства, звичайно. Ми маємо пам'ятати з вами, шановні, що ми готуємо дітей не тільки для життя, а для життя в майбутньому. А майбутнє, ви бачите, як воно швидко змінюється. І діти мають бути, ну, краще нас підготовлені до того майбутнього життя. Так. І в мене є час, шановні, я дам відповіді на деякі запитання, які я тут побачила. Пані Тетяно, підкажіть, будь ласка, як діяти правильно в такій ситуації? До нашої школи стали заходити так звані п'ятидесятники, які хочуть організувати у школі гурток «Друзі суперкниги». А, нема питань. Дуже просто. Відкриваємо Конституцію і говоримо: шановні, ви побачили, що школа у нас є світською, вона відділена від церкви, і будь-яка діяльність ваша має протікати за межами школи. Тут все дуже просто. І нехай організовують, що хочуть, але за межами школи. Наступне запитання. Завуч говорить, що вони нічого поганого не роблять, але я була присутня на першому занятті, бачила, що заохочення до відвідування їхньої церкви лунали. Ні, взагалі, ви мене вибачте, але директорка ваша, вона порушила законодавство. Не можна робити того, що зробила вона. Більшість вчителів вважають, що свої гуртки вони повинні проводити в місцях своїх зборів. Абсолютно правильно. Як чинити в даному випадку? Просто їх туди не пускати. Все. Читаємо далі. Лариса Корнєва. В такому разі слів «мама» і «тато» не вживати, то раптом у когось із дітей їх немає. Дивіться, мова не йде про те, щоб їх не вживати. Розумієте? Звичайно, ну як це? Тато і мама, вони існують, вони є. Питання в тому, щоб, ну от свято це, просто назвати так, як я сказала. А звичайно, і ви ж у себе в класі точно знаєте, у кого є мама і тато, а у кого немає, правда ж? І от я просто хочу звернути увагу вашу, що це сенситивне таке питання, да? І що одноголосно не має бути тільки тато, мама і я. Я тільки про це хотіла сказати. Розумієте, оце розуміння тієї міри, воно дуже важливо, дуже сенситивно. Дякую за корисну, цікаву інформацію. Я хотів би ще почути про стереотипи щодо вчительства. Як ці стереотипи культивують ЗМІ та для чого? Знаєте,
Ну, це вже будуть такі суто мої думки, що я можу про це сказати. Стереотипи, безумовно, є. Безумовно. Як взагалі, якщо говорити про суспільний стереотип. Звичайно, професія вчительства сьогодні не високо стоїть на суспільному щаблі. Це правда. Я думаю, що тут є два моменти. Перше, це відношення держави до цього, а по-друге, сама активність учительства. Розумієте, ми дуже мало де світимося у тих просторах ЗМІ, показуючи і говорячи про, вибачте, важливість освіти, про її значення, про те, що освіта це є на сьогоднішній день основною перевагою будь-якого суспільства, що це важливий інструмент піднесення взагалі держави і знов-таки суспільства, ми про це дуже мало говоримо, на жаль. Вибачте мене ще раз. Яка зараз якість педосвіти? Знаєте, я не можу достеменно і експертно про це говорити. Ну, я не працюю в педагогічній освіті, а говорити щось, знаєте, таке, не знаючи чітко, я не звикла, вибачте, просто не можу відповісти на це запитання. Пані Тетяно, на вашу думку, чи існує дискримінація з боку адміністрації за ознакою того, що вчитель не діє так, так, зозуля і півень? Звичайно, існує, є, немає чого приховувати. Є зручні вчителі, вчительки, є незручні. Я думаю, що в цьому плані школа не відрізняється і від інших установ. Якщо говорити, да? Є хтось, кому я більше симпатизую, кому менше симпатизую. Це вже залежить, вибачте, від якості директора або директорки. Має бути таке відношення, як тільки до професіонала, і оцінка тільки професійних якостей, ані особистих. Це по-перше, і по-друге, що чи подобається, чи не подобається те, що робить та людина. Звичайно, якщо це лежить в межах професійної діяльності. Звичайно, тут я з вами згодна. Більше того, скажу про дискримінацію віку через вчительство. Це ж відомо, що, наприклад, вчительство вчителям і вчителькам, які знаходяться на пенсії, вже пенсійного віку, як правило, дають менше навантаження, мотивуючи це тим, що у вас же є пенсія, навіщо вам ще так багато годин? Розумієте, не може бути жодних таких посилань на вік. Чи може директор примусити вчителя вести дітей на парад чи до могили невідомого солдата? Що я можу сказати? Примусу не має бути, але я розумію, що це примушує не директорка. Звичайно, я думаю, що це примушує місцева влада з одного боку. З іншого боку, ну, якщо на могилу невідомого солдата в день 8 травня, можливо, і примусу не потрібно. Потрібно бажання вчителя це зробити. І ще, чи є дискримінація в тому, що дітям в цьому році відмовляють ходити в школу без щеплення? Так, я думаю, як правильно це сказати. Дивіться, без щеплення дитина, дивлячись чому, якщо заборонена за станом здоров'я, алергією або ще якимось станом здоров'я, так заборонено робити щеплення, це одне.
якщо це батьки чомусь не хочуть це робити, розумієте, я просто думаю, що такі діти, вони несуть небезпеку в дитячий колектив. Але, наголошую, це моє особисте, чітко особисте розуміння цього питання. А патріотичне виховання? А що про патріотичне виховання? Патріотичне виховання має бути в школі, звичайно. Обов'язково. Ми виховуємо майбутніх громадян і громадянок України, але різного етнічного походження. Отак би я відповіла на це запитання. Діти з особливими потребами повинні бути зі спеціалістами, а не з асистентами. Ну, от бачите, діти з особливими потребами, а ми ж говорили, освітніми потребами. Це може бути тільки діти з інвалідністю. Я наголошувала на цьому. Це дуже добре. У нас в класі у дівчинки вмерла мама, так ми відмінили утренник на 8 марта, щоб її не травмувати. Да. Ну, це ще питання про 8 березня. Знаєте, це окреме питання велике. А Україна християнська і про це слід пам'ятати тим, хто до нас приїжджає. Ну, християнська вважається, що останні дані, які я бачила, це було 68% християн. Так, 68. Ну, це 2/3. Все ж таки більшість. Все? Шановні, так, дійсно, і ще одне питання дуже цікаве. Якщо дитина буде думати, що бджола приносить 50 грам меду, то це нормально? Абсолютно ненормально. Абсолютно. Я розумію, що це у задачі було таке завдання. Шановні колеги, я вам дуже вдячна за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.